Сьогодні у Хмельницькому попрощались з 47-річним Андрієм Гірченком. Побратим загиблого Євген з позивним «Зуб» каже, разом з Андрієм призивалася у жовтні минулого року. До цього, говорить військовослужбовець, жили в одному під'їзді. Загинув як герой, рятуючи пораненого. Вони були на позиції, побратим був 300-й поранений, він його евакуював, допомагав йому виходити з-під обстрілів. І, судячи з того, що я знаю, то прилетіла міна. Той хлопець так і вижив, а Андрій от загинув. За словами побратима Євгена, Андрій загинув 23 червня поблизу населеного пункту Павлівка Донецької області. Ми з ним разом призивались в нашому військкоматі. Він попав в 68-му єгерську, а я 95-му. Ми так розійшлися далі. Підтримали зв'язок. Хороший був, добрий хлопець. Андрія знав понад 20 років, каже товариш загиблого Валерій. Друг, розповідає Валерій, мав цікаве хобі. Дуже добра людина. Відгукнеться завжди на будь-яке прохання, допоможе завжди. Займався байками. Встановив він байк з Дніпра, обичного зробив такий байк, похожий на Харлея, каску. Дуже такий був довольний ним. Встановлював Опеля він, старого купешного салатового цвіта. Гараж в нього дуже добре оборудований, весь інструмент є, і в нього таке хобі було, він щось там працював, встановлював старі речі. За словами Валерія, у Андрія залишилася дружина, 13-річна донька, сестра та матір. Поховали бійця на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.